Вітаю, з вами Гроша, і ми продовжуємо проходити Little Nightmares. Ну що, ми знаходимося... Де ми знаходимося? Ми знаходимося в другій частині цієї гри. Друга глава у нас почалася. Ми втекли з першої. Декілька разів там померли, але ну, нічого такого. Так, ми можемо піти вище або піти от сюди. Опа, я можу? О, я можу повернутися, окей. Якось незручно, наче. А так я камеру... А чого я так камеру не можу? Я можу стрілочками камеру повертати? Окей. Буду знати. Ні-ні, відчиняй. А там... То прохід якийсь? А там якісь двері, я бачу дверцята. Я не можу зрозуміти, що там є, але я щось там бачу. Окей, починаємо. Ага. А ну діставай. Нам треба застрибнути. Та... Отак от. А як мені... Вона не хоче цей тягнути. О, це проблемка. О, я можу стільчик? Ідеально. Підходить. Таке мені підходить. А навіщо мені стільчик? А, мабуть, щоб другу... Коротше. Що я хочу зробити? Я хочу потягнути... Поличку другу, але вона щось не дуже хоче. А, в принципі, мабуть, мені та поличка і не треба. Оп, збереження є. А що це за хрестики? То, о, то для, то для шафи, мені здається, ні? По типу друга і третя. А, чи ні? А тут тільки... Оця 100% нижня не піде, дивіться. Чи піде? А друга не піде. Щось я не зрозумів. Ну, збереження в мене тут є, який сенс від цього? Давайте якось стільчик, я не знаю, тут поставимо. Це мені дуже допоможе? Ага. Я ще й не можу його тут вліпити. Можливо, тут мені більше нічого і не треба? Оп, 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 оп. Так, за це вона не хоче. Це і не тягне. Боже, що гра від мене хоче? Я не розумію. Наче тут більше нічого не... А, ось навіщо мені стільчик. Бери його. Все, тоді питань немає. Я думав, мені стільчик треба щось, щоб нагору застрибнути. А тут треба так було зробити. Ну, пощастило трішечки. Так, тоді, якщо там є далі прохід, ми йдемо не до нього, а йдемо до гори. Бо там теж був прохід. Питання тільки, що там? Як мені зрозуміти, де другорядний прохід? Другорядний, де прохід? Так, тут око. Око, я не пам'ятаю, що значить.
є варіант, що я звідси не вийду. Якщо в мене будуть зачинені двері. Давайте тоді йдемо донизу. Щось мені здається все одно, що це другорядний прохід. Я не знаю чому. По якимось чином я б двері би відчинив. Тут просто, що ми не можемо зробити по типу збереження, щоб якщо то головний прохід, я такий хоп, назад збереження і все. Хоча тут не зачиняється. Тут теж є стільчик. О, малий, виходь. Так. Що за кнопочка? Зараз око відчиніть. Відкриїть. Ну, ні? Діти, сплять. Зараз буде жахастик. Я вам кажу. Скрімер? Ну, що ще? Не знаю, коротше, що зараз буде. А, я можу перемикати. Гаразд, десь малія. Це хто? Це що? Це якийсь кухар, коротше. Не знаю, коридор. Хотів сказати, що це жіночка. Але я не розумію, то волосся, то борода по типу, чи то просто таке волосся? Ага. Ага. Це, коротше, була другорядна кімната, скоріш за все. Скоріш за все, це була другорядна кімната. Питання, стільчик тут навіщо? А як ви вважаєте, навіщо тут стільчик був? Там я відчинити наче більше нічого не можу. Ну, ходімо до гори. Цікаво, цікаво. Нам показали, скоріш за все, майбутніх наших суперників, котрі, точніше, захочуть нас з'їсти, чи щось налякати, чи щось з нами, коротше, погане зробити. Тому, мабуть, ну, показали і показали, що ще сказати. Ми побачили якогось кухара, який спав. Може, краще його не будити. І жіночку, скоріш за все. Опа. Та ти що? Я туди зараз лізти не хочу. Давайте подивимося, що тут взагалі є в кімнаті. Ага. Я не дострибую. Тоді що треба? Оце взяти, потягти, правильно? Логічно, мені здається. І я відчиню, скоріш за все, о, ці дверцята. Котрі по типу не видно. Чи може я їх так можу? А, так я їх так можу відчинити. Але тут зачинено. А чи можу я відчинити? Нема чим. Гаразд. Так, зачиняй. Подивимося, що тут, бо вони ховають. У них є манія ховати завжди, ні? Отут, з краєчку. Нічого, дивно, коротше. Дивимося далі. Так, що оце нам дає?
Хтось йде. Лізь, будь ласка, до гори. Ото чиїсь черевики? Блять, тут хтось висить вже. Я не зрозумів, як так вийшло. А ще я не зрозумів, куди мені треба далі стрибати. По картинам? Я можу по картинам пролізти? Мені я... Ну, точно треба туди до гори. Ау! Окей, за картини вона не чіпляється. Вставай! Прокидайся. Ага, тут зачинено. Давайте відчинимо це ліжко. Питання взагалі, навіщо мені туди треба? Щоб ключ знайти? Щось, я не можу зрозуміти, де мені шукати ключик. Так, чи можу я отак от пролізти? Можу. Ага, все, я ключ помітив. О, там щось на... Там була, здається, ваза на горі. Я не впевнений, але мені здається чомусь, ото була ваза. Блять, ну не можу я паркурити на ній, ну я не знаю, ну дуже незручно чомусь. Наче, хоча з іншого боку, керування нормальне. Може тому, що і я таки, та ні. Я не винний. Мені, схоже, дуже подобається тут вмирати. Я не знаю, як то виходить взагалі, як тут помирати можна. Тим паче, коли за мною там ніхто не бігає. І тут от якось отак от виходить. Ну мені саме головне, я не впевнений, що там реально щось є. Але мені здається, там є ота ваза жіночки тієї, котру ми по типу можемо розбити. Я не знаю, вона для досягнення чи... Ще для чого? А ну. Ну, ото вона? Да, ото вона. Як мені туди дострибнути? Вона наче не хоче застрибувати. Давайте спробуємо. Ну, обов'язково ж треба. О, так ти хочеш туди застрибнути, що ж ти не кажеш? Туди цю бабцю. Все, тепер нам донизу. Оп, ключик. Ключик бери. На ліжко стрибаємо. Молодець. Йдемо відчиняти. Все дуже легко. Помирати не обов'язково взагалі. Дивно, що там наче хтось йшов, але до нас так ніхто і не дійшов. Якось оце дивно. Це що за мавпочка? Ага. Ага. Так, а що тягти треба? Тут вона не застрибує. Оце чи що? Вже я не можу зрозуміти, що треба. Може кинути її треба, ту мавпочку? А, ось. Я ж кажу, я просто не знав цього, що через пробіл. Ну да.
Оп, можу сховатися. Це не дуже добре, що я можу сховатися. О, зачекай. Тут треба друга звільнити. 100%. Ні? Ні, вона не хапає, значить там нікого немає. А як так? Де мавпочка? Та стій ти. Ходімо. Вона нам ще треба. Бем. І все, ховаємося, швиденько ховаємося, воно нам не треба. Зараз за нами, я так думаю, буде бігати отой кухар, котрий спав. А жіночка залишиться на фінал. Вона прям захоче з нами побігати в фіналі. Так, дивимося по камері. Ну, ніхто не йде. Ну, і на тому дякуємо. Опа, пацюкало... Не зловили. Що таке? Від чого? Та не помирай тільки. Їй щось погане. Їй чомусь... Що я не так роблю? О, збереження, давай збереження. Ой, дякую. От ти зараз помреш, і ми будемо думати, що я не так роблю. Вона реально помирає. Та я не можу я нічого зробити. Чи не помирає? Живи, будь ласка. Вона в туалет хоче, мабуть. А вона їсти хоче, окей, воно їжа є. Там, правда, пацюки тільки що їли цей шматок м'яса, і це щось... Пастка? Та то є пастка! Та що ж ти робиш? Я ж кажу, то пастка! То є провал, а не пастка. Не дуже добре вийшло. Так. Чисто малу стирили. Що тепер робити? Треба розгойдувати, мабуть? Та взагалі прокинься, будь ласка. Да. Ну це дефолт, це зрозуміло було. Так, ну давайте ми ж гарні. Ми ж молодці. Блять, а куди я його тягну? Я хотів відчинити. Давайте хоча б подивимося тоді, куди їх тягнути можна. Ага, мені треба оце потягнути, да? Щось мені погано стає, чи мені здається. Так, по-перше, тут є збереження. Що це таке? Суїцид кімната чи що? Я і так помираю в цій грі дуже багато. Коротше, це схоже кімната просто для збереження була. Гаразд, давайте цього потягнемо. Я не знаю, я його відчинити чомусь не можу. Він нам допоможе трішки. Це якось так дуже погано виглядає. Чоловічок. Якась дитина в клітці просто. Я такий, допоможеш мені? Сиди тихо. А то я тут ну мені треба дострибнути. А чого я не дострибую, я не розумію. Я не туди поставив її чи що? Наче туди. Отак якось. Блять, не дуже зрозуміло, куди її треба ставити. Ні. О.
Цікаво. В мене є ще один варіант. Може мені треба погойдатися на неї і стрибнути ближче до дверей? Ну, що ти не хочеш хапатися, ні? Чого вона не хапається? О. Да, наче працює, чуєте? Наче цей варіант працює. Мені подобається, що вони, що я починаю робити, а вони потім такі, типу, ну, тримай підказку. Дякую, та вже не треба. Оф. Ще б трішки мене б вже придавило б. Сюди, по трубі чи що? Можу по трубі лізти? Не можу, чому не можу? Пастка. Це пастка, мать його. А, я можу по решітці лізти. О, я можу по решітці лізти. Ого. Куди це я заповз? Тихо, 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 до гори. Так, дякую. Оце підпалимо? Це збереження? Ууу, це збереження. Гільйотина тут. Ти не вистрибнеш? А там вода є. Ну окей, коротше, нам все одно не туди наче. Я вже когось чую. Ого, ну як когось. Блять, я в клітку. Залазь в клітку. Він по типу такий, ага, ти в клітці? Молодець, там і сиди. А може і ні. Ну, будь ласка. А як мені від нього звалити? Що мені взагалі-то треба зробити? Наче інших дітей я звільнити не можу. А, все, я зрозумів. Мені треба от того бігати. По чому, а я можу його схопити? А ну. Мені якось треба так. Коротше, йти треба по ковдрам цих. Він по типу мене не чує. Ця голова. Ого, вона стрибає, давай. О, блядь, тихо, тихо, тихо. Спокійно. Блядь, тихо. Тихо, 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 тихо. Мяу. Дуже цікаво, от що там, от, от там от. Відвали. Іди звідси. Блять, я навіть коли сидячи йду, він все одно чує. Коротше, ми не будемо. Та так нечесно. Кілометрова рука, ого. Це ненормально. І нечесно. По-перше. По-друге, чому в нього двері відчиняються? Ого, я паркурити можу. А що це відчиняє? Ага, це прохід відчиняє.
Та просто вставляй і крути, будь ласка. Блять, він йде. Побігли, мала стрибай! Ой! А, ну нормально, я думав, я зараз так і розіб'юся. Будь ласка. Вмикай ліхтарик наш. Чи чоботи? Хто чоботи загубив? Кажіть. Зразу кажіть. Я з собою їх заберу. Мабуть, а мабуть ні. Трішечки підбрехав. Оп-оп. Вона може си... А, я думав, то рука. Боже, це скільки дітей тут? Блять, хто тут ще? О-о-о-о! Залазь, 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 мала! Мала, там щось! Ви що, нахаби, взагалі? Так, з розгончику тепер. Ти що думав? То я йолб чи що? Таня тільки куди мені? Ага. Ага. Є варіант, якщо я не встигну туди добігти. Отут є. Є-є-є, я помітив. Я помітив тут валізу. Блять, застрибни! Все, мене з'їло. Я не можу залізти на той ящичок, окей. Мені треба ще на одну валізу застрибнути. Так, ну тут наче я встигаю долізти до цієї валізи великої, да? Вилазь, вилазь. Так, тепер мені от туди от до гори. Ой, я погано застрибни! А ще б трішечки, мене б з'їли. Тепер мені треба от сюди, от на цю валізу. А тепер мені донизу, ну я не впевнений, що я туди встигну. О, ні, встиг. Ух. Підходить, я не знаю, що там в чоботах такого завелося в них. Не тягне. А чо так? Важка сильно чи що? Так, там вже зачинили. О! Це для миш. Туди я не лізу. І це. Для мене тут щось є? Ну, миша висить. А ми тут були ж? Ну відвали, ну будь ласка, ну що я тобі такого зробив? Щось є моментик такий, що мені здається, я не туди побіг. А ні, туди. Будь ласка, не знаходь мене. Ну, буде нечесно, якщо він мене знайде. Я взагалі, ну, як мишка сиджу. Він пернув, ви чули? Декілька разів, причому. Опа, малий. Оп, ще один. Звідки вони взялися? Вони його відволікають. Щоб я не помер. Так, питання. Давайте подивимося... Та лізь давай. Ага, тут нічого у нас цей раз, окей. О, блядь, твою мать. Прикольно. Але я злякався, я не очікував такого.
Я такого, чесно кажучи, реально не очікував. Так, отам щось є. Ой, на тобі, давайте її кинемо. Бери і кидай її. Туди цю бабцю. А там нічого не видно. Як вони оце зробили? Це спеціально було зроблено, щоб я нічого не бачив, якщо я заходжу якось. Так, питання. І як вийти? Ага. Ага, вихід ми знайшли. Щось він кинув, ще щось кинув. Що це таке? То іграшки? А ти! Я майже дійшов. Ну там трішечки не вистачило. Ну пів метра. Ногу. Ти голова, блять. А вихід тільки тут. Я не помітив, може тут десь вихід є. Ні, тут була тільки ваза, да? Ну гаразд. Він пішов. Ага. Як погано. А вони зараз попадають. Чи ні? Мені треба чекати, поки він звалить звідси. От щоб туди полізти, де він руки свої запхав. Маскування сотий рівень. Трішечки виділяємося своїм жовтим кольором, але, ну, що є, то є. Ну що, він довго так стояти буде? Може мені взагалі не туди? У мене ще є варіант з дверима. Але знаєте, чому поганий варіант з дверима? Тому що... Да-да. Ой, бля... Застрибу, мала. Швидше. Топхай, що завгодно роби. Але валимо звідси. Чи зачекайте? Поки що ми не валимо. О, він сам звалив вже в іншу кімнату. Зараз він тут нас буде чекати. Там, можливо, щось було, типу, знову та ваза. З тіткою тією. Так, ми що, падаємо? Ну, не так... Не на таку велику висоту, але падаємо. Тишком, нишком. Блять, мала, нам дупа. Що кинути? Черевик треба. Треба черевик. Блять. Та як ти не докинула, як ти не докинула? Та не в той бік, блядь, куди ти кидаєш? Мала, блядь, та є... То що ти така слабка, нас зараз жруть? Мала, побігли. Куди біжимо? Просто побігли кудись. Наче тут нічого немає. Це все проходь. Та відчини двері, навіщо ти їх зачиняєш?
Так, тут є збереження. І що? Там я не пролізу? Угу. Угу. І що? Не хочеш. Блять. Ай. Тут вази немає? Наче немає. Все. Це, да, я не дострібну. Прикольно. Прикольно. Я чомусь думав, що мені не сюди взагалі. Мені треба через оці полички підніматися, чесно кажучи. Бачите? Так, я можу отсюдою пролізти. Потім залізти отсюди. Скинути йому на голову. Голова, куди поліз? Так, тут є прохід. Проблема, знаєте, яка тепер? Як мені з неї вилізти? Ваза є? А якщо знайду? Ну кажіть, кажіть, ваза є чи нема? Ваза є чи нема? Ваза є чи нема? Телевізор увімкнути можу? Коротше, що мені треба зробити? Щоб він сюди зайшов і відчинив мені двері. Логічно, логічно. Як ми це робимо? Що він не захоче сюди йти? Телевізор працює? Це вот тут телевізор в тебе працює. Що до дупи? А, я міг тут знизу пройти. Весь збереження? Ой, не встиг, блядь. Та ні, як він, блядь, через текстуру, агоу. Совість маєте, блядь. Її збереження не встиг зробити. У мене є збереження тут, зараз ми його все одно. Серія, можливо, трішечки затягнеться, але ми все одно його переможемо. Так, застрибуємо і чекаємо.
давай, голова, що ж звідси? Мені здається, тут ще ваза десь є, котру я не помітив. А йому погано стає, да, чи що від звуку? Пам-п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 ам. Давай лізь, мала, давай лізь, бо нас зараз жруть. Зображення є. Ау. Неприємно. Нікуди пішла. Блять, я не знаю, що я роблю. А, я піднімаю, я встигну? Ніу, молодець, і далі стрибаємо зразу, ми не чекаємо. Даремно ми не чекаємо. Що я не дочекався? Не, я ж розумію. А там я ж збереження натискав, навіщо? Блять, ні, зараз я 100% це пройду, ви що? Так а там ж збереження було, навіщо? Геніально! То є геніально! Я зупинявся. Ой, підпалив ту свічку. І навіщо? Пам-пам. От навіщо я її підпалив, щоб вона отак горіла? Та дякую, не треба. О, він не почув цього разу. А то на горі що таке? А то мавпа. Я думав, що то ота жіночка. Ну окей, можливо вона тут десь і є на якійсь полиці, але я її просто не помітив. Ну не помітив, то й не помітив. Значить так потрібно. Та не поспішаю, я все, все. Якщо почав, то я встигаю в будь-якому випадку. Мабуть. Він не йде. Давай якось швидше, я не знаю. О, збереження. Мабуть, збереження, я вже не впевнений. Я вже й не впевнений, де тут збереження. Воно відчиняється? Гаразд, у нас тут є збереження, тому на цьому я буду завершувати сьогоднішню серію. Дякую вам, що дивились, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропускати нові відео та трансляції на Twitch-каналі. З вами був Айроша, тож до зустрічі та мирного неба над головою.